Без них ніяк, і з ними не етично. Матюки, як без цих гарячих слів випустити пару у складній ситуації і не кривдити слух оточуючих? 2 роки тому депутати Верховної Ради намагалися ухвалити законопроєкт про протидію лихослів'ю. Та законом він не став. Зараз лише одна стаття кодексу про адмінпорушення карає людей за привселюдну лайку з використанням нецензурної лексики. Наш Олександр Тущенко намагався з'ясувати, чому люди не гребують матючам та як позбавитися цієї звички. Человек не понимает, когда ему говоришь, пойди туда-то, он смотрит на тебя, да, с вопросительным взглядом. А когда ему говоришь, пошел ты, сразу становится почему-то понятно. Ігор працює в будівельному бізнесі, каже, у ньому без нецензурних слів ніяк, така собі професійна лексика. До лайки в громадських місцях чоловік ставиться негативно, а от у колі близьких або ж колег міцне слівце вставити може. Є ситуація, де, ну, краще слово не підбереш просто, да, ну, тяжело сказати, коли ударився пальцем о шкаф, да, там, цвітущий розовий сад. Якщо сновигати серед людей та лаятись, то можна і штраф заробити. В адмінкодексі України за це передбачена стаття. Про це на уроках розповідає своїм учням вчителька правознавства 128-ї школи Олена Титаренко. Каже, за 4 роки роботи з дітьми цей прийом спрацьовує. Це буде штраф, можливо, це будуть громадські роботи в управлінні, якщо це буде неодноразово. Тобто пояснюю, що мати бекграунд адміністративної притягнення до адмінвідповідальності, ну, це не дуже круто. Молодь лається, бо вважає це круто, каже викладачка. До того ж, у підлітків обмежений словниковий запас. Читати класиків – не надто розповсюджене явище. Ба більше, намагаються наслідувати реперів, у віршах яких мат не дивина. Та не лише новомодні співаки грішать нецензурщиною. Навіть я, в мене мала дитина, коли мені треба попрацювати, вмикаю мультики. Але він ще дуже малий, то я можу його контролювати контент, що він дивиться мультики. А коли дитина ввечері закривається в кімнаті і що вона там дивиться, треба просто, може, більше моніторити і пояснювати. Ще й на роботу візьмуть людину, в якої гарна буде мова. Матюки уходять корінням в 11 століття. Лінгвісти дослідили, до українців ці слова прийшли від монголо-татарів. Є, наприклад, теорія поширена про монголо-татарське походження таких слів, про те, що під час навали монголо-татарської були набіги кочівників, і вони, власне, принесли нам такі слова, і оскільки ми сприймали їх як щось вороже, то ясно, що такі слова вони теж стали, ну, такими негарними. Злість, розпач, зневіра, жах, які відчували наші пращури, переживаємо і ми, сучасники. Звідси довговічність нецензурщини, яка передається від покоління до покоління. Але якщо хочете розірвати негативну родинну традицію, лінгвістка Валерія Самойленко дає поради. Наприклад, якщо вам не сподобалася людина, ви можете сказати їй, най тебе качка копне. Або якщо у нас глибоке враження від якоїсь події, то ми можемо сказати «Йосип-босий». А от настоятель Свято-Покровської церкви Максим Злобін каже, лаєтесь, йдіть до церкви та лікуйте душу. Внутрішня составна чоловіка, його душа, знаходиться в стані грязі, вона зап'ятнана гріхом. Поэтому лихое, недоброе слово – это не то, что исходит от Бога, это то, что исходит от врага рода человеческого. Когда мы произносим недобрые слова, мы тем самым в первую очередь оскверняем себя. Священник час від часу навідується до шкіл, каже, сучасна тенденція ненормативну лексику використовують все більше дівчат. Чоловік, який произносить матерні слова або будь-які злі слова в адрес другого чоловіка, він взиває о помощі. Таким людям необхідно в момент кризисного поведіння почати медленно говорити, проговорювати кожне слово. І коли вони будуть медленно говорити, будет включаться их разум, их душа, и они будут понимать, что я же не то говорю, что нужно, я говорю злые слова. Якщо матюча шкодять у комунікації, позбавляйтеся цієї звички. Ми теж маємо декілька порад. Мат як Рафаело, замість тисячі слів, не втримався та випалив нецензурне слово, отримає резинкою по руці. Це один із способів позбутися лихослів'я. Таких порад в інтернеті безліч. Побитися об заклад з другом, заплатити штраф колегам за кожну лайку. Якщо вже не можете говорити без матюча, йдіть подалі від людей та випускайте пар. Олександр Тущенко, Роман Івашинов, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».